Вже зовсім скоро, за лічені секунди, розпочнеться поєдинок шостого туру чемпіонату української хокейної ліги «Парімач» між харківським «Динамо» та київськими крижаними «Вовками». Після вкидання, бачимо, виграє його «Динамо», саме і йде в атаку. Фірсо намагався кинути, не вдалося, така на парашутиком пас такий вдався. І натомість, і тут вже постріли Фірсова, бачимо, з воріт. Колодворник, центр, скидка на Шабанова. І закидає Шабанов. Супер комбінація від Вовків. І рахунок стає в нас 2-0. Гості попереду. Чудова зряча передача на Микиту Шабанова. І той не підводить свого капітана Миколу Дворника. І шайбу у ворота Михайла Шевчука відправляє. І, здається, на стійку за спиною голкіпера прилетіла шайба. І стійки у центр вискочила. Сергій Микульчик. Сергій Микульчик закидає. Яка шайба від Сергія Микульчика! Браво! Вирішив взяти гру у свої руки. Зробив віраж по правому флангу. І у ближню 9 з близької відстані кладе шайбу. Здавалося, що там зацементував все Михайло Шевчук. Бо поки що Максим Дуве. Чудово справляється з цим обов'язками. Або, можливо, зараз Артем Флагородцев. І все ж змогли розмочити для себе рахунок динамівці. Після китка Флагородцева з розвороту. Його партнер Данило Шилкін закидає. І скорочує відставання в нашому поєдинку. Флагородцев набирає хід, а він досить швидкий і закидає! Сам абсолютно робить цей гол і допомагає команді скоротити відставання. 3-2! Інтрига повертається у повній мірі. Маджан, його кидок і так закидає Динамо. 3-3 рахунок. 3-3 повертається у гру Динамо. Неймовірно. Нагадую, друзі, 0-3 поступалася команда Олександра Панченка перед початком заключної 20 хвилинки. Воронін зміг на Чайкова протиснути ігровий знаряд, віддає передачу Воробйові, де обіграш Воробйов технічно. Чайков його підстраховує, вибачте, перепрошую, Воронін. Воронін це був, Воронін, накидання. Воронін, так! Вовки закидають і виграють цей матч у овертаймі. Неймовірно! We'll be right back.